Обережно, шахраї! У Тернополі пожвавилися люди, що обманом просять про допомогу. Днями жінка, що представилася матір'ю загиблого бійця, навідалася на склади місцевих активістів. Волонтери просять тернополян бути уважними, надавати фінансову допомогу адресно військовим або членам їх родин. У нас було кілька таких ситуацій. Остання ситуація пройшла жінка, сказала, що в неї загинув син. Дуже були здивовані, тому що, як правило, списки, ми маємо інформацію про того, хто загинув. Другий син, там, теж якась там з ним неприємна ситуація, чоловік лежить хворий, потрібно його транспортувати до лікарні в Микулинці і потрібні кошти. От, ну, єдине, що я встигла подивитися в її пенсійне посвідчення, запам'ятала прізвище, плюс вона мені наголосила, бо я запитувала ім'я загиблого сина. І пізніше ми знайшли цю жінку, вона живе на вулиці Мира. Сусіди відкликалися про них як про паяків, які просто ходять і шахрайським способом збирають кошти. Це гидко, це неприємно, це, тобто, спекулювати смертю навіть буцімто сина, ну, прийти до людей, які там живуть в постійній загрозі, що сьогодні-завтра, не дай Бог, може загинути хтось з рідних, які там похоронили купу людей. Це як мінімум низько. Тобто ми розглядали питання, оскільки в нас є дані, де вона живе, ця людина, і хто ця людина, все-таки відкрити кримінальну справу по ній. Тобто, ну, вона може вважати це попередженням. Ми почекаємо, мабуть, з тиждень, якщо вона не вибачиться, ми все-таки це зробимо.